Ледь не вся Успенівка та мешканці сусідніх сіл Новотроїцької сільради зібралися у відремонтованому залі сільського клубу. Будівлю, яку останні 20 з гаком років ніхто навіть і не думав ремонтувати, вдалося відновити в рамках проєкту ЄС – всеосяжна стабілізаційна підтримка внутрішньопереміщених осіб та постраждалого населення України. Крышу сделали так, что ее не надо будет латать каждый год. Сделали натяжной потолок, по штукатуре покрасили стены, света здесь не было. Сделали свет на сцене, в зрительном зале. Проект нам приобрел кулисы новые, аппаратуру. Зараз в Успенівці живе близько 90 переселенців. За умовами проєкту, вони мають брати у ньому участь, аби плавно увійти в життя громади. І ті люди, для яких це село стало рідним, з радістю сприйняли позитивні зміни в житті Успенівки. Моє дитинство пройшло на цій сцені, я повірити не могла, що ну, якби, втору життя дадуть цьому клубу. Тут все весьма плачевно було. Потім дитинок прийшов, займався, там займалися в тому залі, там було в жутких умовах, займалися холодно. Вартість проєкту – понад 25 тисяч євро, внесок громади – 15 тисяч гривень. Клуб отримав нове обладнання і найголовніше, що дало йому початок для нового життя – дах. В інших роботах, зокрема ремонті ганку, допомогла районна влада. Тепер в Успенівці впевнені, що в селі нарешті розвиватиметься якісне культурне життя. Сільський бюджет і районний бюджет допомагали, щоб облаштувати вхід до цього осередку культури. Скажімо так, що методологія цього проєкту не тільки в тому, щоб відремонтувати приміщення, а й в тому, щоб допомогти зорганізувати відпочинок. Це і матеріали для кружкової роботи, це і психологічна допомога. І в усіх трьох проєктах цієї організації ми прослідковуємо велику увагу нашим переселенцям. Сільський клуб навіть в ті часи, коли над ним протікав дах, продовжував свою роботу. А вже зараз у ньому з'явилися нові гуртки. І нещодавно створений вокальний колектив продемонстрував свої таланти. 9 таких різних жінок тепер одне ціле. Желание быть вместе, желание быть нужным, потому что в наше время это очень-очень важно. Ну и желание провести свой досуг организованно и порадовать жителей нашего села. Для сценічних виступів колективу в рамках проєкту з відновлення сільського клубу були виготовлені і концертні костюми. Побачити, куди витратили гроші Європейського Союзу, мала можливість і координатор програми відділу надзвичайних ситуацій та стабілізації Міжнародної організації з міграції Естеруїз Деасуа. Іноземна гостя задоволена тим, що основні цілі проєкту були досягнуті. Ми побачили дуже багато активних людей з ініціативних груп, які самі щось організовували, щось придумували, мали ідеї. Зараз ми бачимо, що по всім громадам, де ми працювали, об'єкти соціальної інфраструктури почали надавати навіть нові послуги, які до того вони не надавали. Тому загалом ми оцінюємо, що цей проєкт мав багато успіхів. Це третій проєкт, реалізований за підтримки ЄС і Міжнародної організації з міграції. Закінчення цієї хвилі масштабних робіт очікується в середині червня. Але всі, хто брав участь у реконструкції клубу, переконані – така справа має тривати і далі. Красноармійський район активно використовує донорську допомогу для поліпшення соціальних умов і готовий до подальшої співпраці зі спонсорами.